Доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас у салоні нашого лайнера авіакомпанії Piano Boy Airways. Good morning, ladies and gentlemen. This is Captain speaking. Сьогодні чудова погода, і через кілька днів ми вирушаємо у тур Україною на підтримку нового альбому. Cabin crew, please get ready for take-off. Одразу після взльоту ми відвідаємо Дніпропетровськ, 5 листопада – клуб «Опера», 6 листопада – Запоріжжя, «Капіталіст», 7 – Харків, «Радмір», 11 – Одеська філармонія, 12 листопада – Київ, «Атлас», 13 – Львів, «Івент-хол кіно», 14 – Вінниця, «Біфітер», 19 листопада – Житомир, клуб «Каньйон», 20 – Полтава, «Віла Крокодила». Thank you for your attention. Have a great day.